косити. Косити його, то правда. Ну, роботи самі збирали. Кліщ у нього був. Ну. Йду його зараз помию в ріку. Сідай. Сідай ти. Іду тебе мало почешу. Ето й був кліщ. Добре, що він замітив. Треба вмазати чудово в себе. Та я вже провіряв, вроді нема. Пошли. День, пошли. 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 Ти розумний у мене. Ти мене розумний. Ну, пошли. Проходи. Ну, видиш, який ти довольний, легший, помився. Ну, ви зачеріте, я понесу. Йдіть за мисками. Ну, прийдіть. Мама,
Ну, треба де покушати мав. А ну надо покушати. Я не буду кушати. М. Де? Смачний, ага. Ну, То з мішка. то з мішка. Ну, то я сир туди понесу, а Чекайте. гордо мені мало посолити Добре. у миску. Будемо тепер поїхати. Давай. Вже не стреше собі. Мамі Ще пішов мало. собі. У мене рука мокрі. А ну ще покушаємо. Покушаємо. Добре, не треба більше. Ще одну капельку. Ну, мало ми версти. Все хватить. Ну, з такої не їсте. Ні. Покушайте добре. Так. Де? Добре. Я люблю, бо гурда аж Папа. половину горами пахне. Димком. Іде їсти його. Завтра під рубанки підготуйте. Ну, підготуй. Трошки маємо, банка є. Майте, я з банки ще принесу. Кілько тобі з 20 штук треба, ні? Ну, А ну візьміть від мене.
Відкрийте двері. А ну, то все виняти сюди. А ну, такий вам хватить. Вам кусок. А ну, таку смужечку вам. Думаю, що стане туди. Залишати вам сніжано. А ну, буде. А ну, кладіть. Акуратно. А де тут опроваєш? Аж ти сльози тут саджу. Зараз включу переноску, то помогу. Кладіть. Ну, хватить. Хватить.
Так ще перемнемо з гурду. No. Та й буде добре. Dear subscribers, we have filmed over 250 videos for you. Reading your comments and suggestions, I have gathered the 100 best recipes into a single book with photos, videos, and tips. Our website is in the description. The book is available in different languages for everyone. Try 100 simple recipes from Carpathian cuisine. Thank you. May God grant you good health. Так, ти помощник, ти помощник. Ну, пуйте, будемо ділити. Мало сира сюди пересипу. Акуратно беріть. Все, я віддерну. Вони будете солити, я буду м'яти. Раз, де? Слушайте, мам. Я маленько посолить. Все. Можна не треба більше. То добре, що ще й у погоді. Це файне.
Так, колись робили. Ну. Знаю. Ну. Ще вам не треба посолити, га? А ну покушай. Ще солить мало. Ще вам Маленько, ну. посолити. Не всю, бо то много буде. Вони вже перебор. А ну, мамо. Ну, я возьму зуби. А ну, хватить. Денька, виступайся. Ой. Вонка мені принесе, я його не. Ага, йду. Ну так буде жарати. А ну заберіть час. Я вам треба тут? Ні, я буду набивати, а ти йди собі їх кусити, що Ну добре, тепер я прийду. руку воскову вже тут. Що ви хочете в гаражі є стерилізувати? Ну, ліпше. Візьмете двері, відкриєте.
А ну відкривайте. А ну я ти повім коли. Хватить, хватить. То що не треба класти, на батарея, то сама вже покладу. Мене вже не треба, Ні, я проганяється, найду. Іди то собі щось своє. Можу вже закриватися ще все ще. Добре, я тут То ще варити треба. Ну, я вам поможу, подам. Пішли. Dear subscribers, we have filmed over 250 videos for you. Reading your comments and suggestions, I have gathered the 100 best recipes into a single book with photos, videos, and tips. Our website is in the description. The book is available in different languages for everyone. Try 100 simple recipes from Carpathian cuisine. Thank you. May God grant you good health.
або в холоді десь. Це така жара. Ну, чекай, тут йдеш. Так, чекай. Ну, та дивіться. А ну, що ви не пишете, що не піде на гу. Перегниє, мамо, то туди, то і все. Перегниє? Тепер будете вибирати у таку жару. Чекайте, то я не мочу його.
Ну як увести, мам? Ну, Денька. Ну помагай, що? Ну, на низ майже бде, не? Денька. Ой, тобі А я йому красивічок. даю, та мене ніч не любить. Ага, не любить, він всіх любить. Ця жара. То ще треба сир понести, так? Да? Ну, відкрити.